Вітаю, друзі! Мене звати Балашова Ірина, і це програма «Олександрія сьогодні». Ми говоримо про події і явища, що відбуваються в Олександрії, вустами тих, хто не байдужий до місцевої політики. Сьогоднішній мій співрозмовник точно не залишить вас байдужим. Якби він жив у 19 столітті, про нього б говорили «українофіл». Він же про себе говорить просто «пишаюся, що я українець». Зустрічайте! Наш земляк, громадський діяч, волонтер, патріот України Володимир Стадніченко. Добрий день, Володимир Васильович, рада зустрічі. Я завжди відповідаю слава Україні. Героям слава. Тому що для мене це цей вираз святий, я з ним живу і продовжую жити до останньої хвилини свого життя. Я хочу сказати, що дуже рада зустрічі. Дякую, що знайшли можливість поспілкуватися в програмі «Олександрія сьогодні». І, до речі, хочу сказати, що ви мене здивували, що ви прийшли на передачу в вишиванці. Ну, знаєте, таке відчуття, що на інтерв'ю як на свято. Хоча я розумію, що вишита сорочка для вас значно більше, ніж просто одяг. І коли ми з вами готувалися до нашого інтерв'ю, ви мені розповіли історію, що навіть в шкільні роки і в студентські роки у вас вже була в гардеробі вишита сорочка. І в дитинстві. Я чому на цьому акцентую увагу? Тому що в моїй біографії, наприклад, не було таких фактів. А от мені цікаво, вишита сорочка в дитинстві. Це, напевно, бабуся вам вишивала. Ви можете пригадати, як і де бралася сорочка в вашому гардеробі? Ну, ви розумієте, сорочка – це така цікава назва, що для мене це цілий ритуал, це, я вважаю, це сакральне, це оберіг предків. І от в мене є в гардеробі сорочка, яка вже живе зі мною і з моїми попередниками роду мого, це вже більше 200 років. Це вже і оберіг, і неодноразово це підтверджувало, коли я був в таких екстремальних політичних ситуаціях. Вона мене зберегла, коли ми ховали патріарха Володимира на Софіївській площі в Києві. Ну і я її брав на передову, на Майдан, і я відчував якусь магічну силу оберіг своїх предків, попередників. Бабуся отримала її від свого роду, мого роду, і передала. І потім уже я далі надбавав сорочки, купуючи в Холодному Ярі, мандруючи Україною, бо я дуже люблю мандрувати Україною. Для мене рідна земля, я завжди відкриваю в ній кожну хвилину і кожну секунду скарб. Тому що Україна – це дійсно скарб історичний. І ми повинні також, кожний українець, розуміти, що повинні вникати в нашу історію нашого краю, нашої держави, оберігати і примножувати ці всі здобутки наших попередників. Володимир Васильович, ви мені неодноразово розповідали, що у вас є хобі купувати і колекціонувати українські прапори. Ну, таким чином ви боретесь за кожного українця, ви говорите. Чи це абсолютно дві різні історії? Що значить ваше хобі зберігати і колекціонувати українські прапори? Це цікаве запитання, бо знову ж прапор – це те особливе, що, з чим я живу в серці, тому що кожний патріот, для нього прапор – це як член родини твоєї. І от чому у мене над моєю садибою вже з 90-го року висить прапор державний, я його тільки міняю. Ну, як кажуть, освіжаю. І в мене є така маленька традиція, вона, я не кажу, що це якийсь подвиг, але я їздю по Україні, придбаючи прапори в наших крамницях і дивлюся, де у когось з господарників підгуляв прапор, я залишаю його в пакетику, і потім мені приємно, коли я повертаюся з відрядження і дивлюся, що ця садиба підняла свіжий прапор моєї держави, тому що для мене це особливе, особливий стан душі і особливий, це особливі почуття. Тому що ваша філософія в такому разі, да? Філософія життя? Так, тому що все, що пов'язане з моєю державою, для мене святе.
Тому що мене так виховали з дитинства. Україна – це моя мати, мати, яка народила мою маму. Ну і так весь рід тут народився, і я цим горжуся, що я українець, що я намагаюся, як кажуть, за кожного українця боротися. Навіть сьогодні я, п'ючи каву у Кременчуку, я за 5 хвилин переконав 5 працівників. Ще треба говорити українською. І вони зразу ж перейшли на таку мову, що я навіть відійшовши на декілька кроків, був в захопленні. Кажу, ну так, каже, з нами ж ніхто так не говорив, як говорили ви з нами. Спокійно, не піддавлюючи. Так я спілкуюся і з донецькими українцями, і з луганськими. І за, як музичний інструмент. Його можна, якщо ти музикант, настроїти, налаштувати там за декілька хвилин. І він тобі заграє ту музику, яку ти хочеш почути. Так і людська душа. Не можна до неї підходити зломом. Володимир Васильович, ви сказали, що ви згадали за Донеччину. Я знаю, що ви як волонтер там дуже часто бували в свій час. Я би хотіла проговорити цю вашу таку особливу історію вашої біографії. Коли в Україні сталася біда, ви не роздумували довго, чим вам займатися, і відразу включилися в волонтерський рух, чи, можливо, очолили його в Олександрії, можливо, започаткували, ви зараз нам розкажете. У 2014 році ви створили штаб опору в Олександрії і почали разом з однодумцями, своїми друзями, колегами допомагати фронту. З чого почалася ваша волонтерська діяльність? Воно починалося з Майдану, тому що ми там гартувалися як і волонтери, і ми там гартувалися як і бійці опору режиму Януковича. А потім воно, після того, як почалися перші події в Криму, з'явилися, вони були ці люди, але патріотизм їх почав писатися з великої літери. Тому що завжди після зими приходить весна і все пробуджується. Так і патріотизм в їхніх душах проріс з великої літери. І я не можу сказати, що я був лідером. Лідери були всі. Тому що якщо людина прийшла і, не дивлячись на своє завантаження, почала працювати, збирати допомогу на передову, я вважаю, що це подвиг. І подвиг творили всі олександрійці, всі українці, які були небайдужі. А байдужих було, я бажаю, щоб на той час геть мало, тому що я бачив цей рух, який був, ну просто його можна написати, він колись буде описаний правдиво з великої літери. Тому що армія і народ – це було єдине. І я був з гордістю, коли ми від'їжджали з передової, з окопів, а за нами зразу заїжджали інші волонтери. І ця річка, вона була просто не висихала ні вдень, ні вночі. І тут не можна сказати, хто більший волонтер, хто менше. Я просто дякую всім олександрійцям, всім нашим землякам, які відгукнулися і допомагали нашим бійцям вистояти. Бо це не тільки ми підтримували їх продуктами, одягом, зброєю, яку ми ремонтували, БТРи, бронетехніку, машини, військове спорядження. Ну, не було того, що ми не возили. Це ті ж самі ж і оптичні приціли до снайперських гвинтівок. Ну, і можна тут до ранку говорити, але це був просто поклик серця. І я зрозумів, що українці можна писати з великої літери. І хто б ще зараз не говорив, що ми не такі, це неправда. Це говорять або ті, хто не розуміє душу українця, або ті, хто не може налаштувати цей музичний інструмент, душу українця на подвиги. Так що я вірю в велике майбутнє української нації. Ви допомагали, як ви вже сказали, і провізією, і одягом, іншими побутовими речами, і знаходили можливість ремонтувати бойову техніку. Давайте про це більш конкретно поговоримо. Перша бойова машина, яку відремонтували, це була в якому році? І звідки вона взялася? Хто до вас звернувся по допомогу? Цікаво зараз згадати. Ну, ми приїжджали завжди, місце базування був Артемівськ, зараз місто Бахмут. І там була база
де зберігалася наша військова техніка, вона була в жалюгідному стані, тому що я вже про це говорив, я не буду повторюватись. Я не хочу бути суддею. Історія завжди судде, тому що зараз всі намагаються бути суддями, прокурорами. Я буду просто говорити об'єктивно. Ми зразу ж кинулися, зрозуміли, що бронежилети є люди, які забезпечують цей напрямок, одяг. Ми взялися з ремонтом техніки, тому що коли ми приїхали в батальйон «Київська Русь», ми з ними, можна сказати, з самого початку, коли вони зайшли на передову, співпрацювали. Там багато наших земляків було, киян моїх знайомих, спортсменів з бойового Спасу. Ми почали їм допомагати. І коли ми приїхали в Чорнухине, це найдальша наша точка, куди ми звільнили один із райцентрів Луганської області, ми там побачили, що да, є БТР, але БТР, який не міг виїхати, заїхати. Я одне зрозумів, що треба терміново включатися в ремонт бойової техніки. І от коли ми забрали техніку із 80-ї бригади десантної львівської, коли вони вийшли із аеропорту, і було багато спаленої техніки, знищено. Ми їм відремонтували, я бачив, як воїни нас приймали, коли ми привезли цю бойову техніку. Ми були в їхніх очах герої. А хто вам допомагав? Ви ж її ремонтували в Олександрії? Олександрії? Це історія, яка також потребує уваги. І знову ж, на це все треба час, але на це відгукнулося, звичайно, агропідприємства нашої Олександрійського району. Ви вже знали, до кого звертатися? Чи ви зверталися до всіх, хто тільки може відремонтувати? Ми працювали з міським головою Степаном Кирилловичем Цапівком. Да. І з ними почали цю тему. Він відгукнувся, підтримав. І зразу ж, яке найбільше в нас підприємство, і патріотичне, і ми працювали із агрофірмою «Украгроком», з Кузьменком Анатолієм Івановичем, Сергієм Анатолійовичем. І вони миттєво поставили на стапеля морською термінологією техніку. І була вона за якийсь неповний місяць відремонтована. І відправлялася миттєво ж на передову. А як, відправлялися своїм ходом? Ні, своїм ходом не завжди відправляли, тому що я завжди дотримувався принципу оперативності. Чому ми завжди програвали? Тому що деякі ситуації, тому що ми зав'язували, як по військовій термінології, ми не могли оперативно реагувати на ту чи іншу проблему на передовій. І чому? Да, ми десь, можливо, втрачали в коштах, але ми швидко поповнили запас військової техніки 80-й бригаді. Вони отримали 14 відремонтованих БТРів. Я б хотів би... І всі відремонтовані у нас в Олександрії? В самій Олександрії, нашими підприємцями нашого міста. Подякувати підприємству «Віросервіс Інтермаш», ливарній компанії, потім «Рудоремзо». Всі відгукнулись. Була це одна програма, як кажуть, толока, якщо толока. Так говорити. Військова толока. Так, зрозумілою мовою. Це... Всі піднялись і зробили. І я просто всім дякую за те, що це був подвиг. Тому що по-іншому це не назвеш. Ми не працювали за нагороди, ми не працювали за те, щоб про нас говорили. Ми кожен день, якщо ми волонтери виїжджали по 4 рази на місяць на передову, то були такі ситуації, коли ти прокидаєшся і розумієш, що ти спиш або в БТРі, або ти спиш на броні, або ти спиш в холодному бусику, в якому їдеш, бо просто вже... Але ми розуміли, що треба зупиняти ворога. Це був такий безперервний процес. Безперервний процес, який активна фаза бойових дій 14, 15, 16, 17 роки. Ми миттєво відгукувалися, працювали і дякуючи... Потім ми підключили інші області України, Черкаську, Вінницьку, Полтавську.
всі ці ближні області нам допомагали. Я б хотів би їм також подякувати. Брати Соловчуки є такі в нас, Кіровоградській області, також їм земний уклін. Зробили 9 БТРів, вони зробили їх 7 БТРів для 79-ї бригади. Ну, я знаю, що у вас теж була своя команда, у вас були ваші друзі, ваші побратими, які от саме як волонтери працювали. Ну, можете про когось згадати? Ну, напевно ж можете, да, назвати цих людей, які там, з вами звичайно починали ці волонтерські вони роки. Для мене стали як рідні, як родина, тому що і зараз я їх пригадую, роздивляюсь, фотографії буває, коли приходять хвилини ностальгії за тими такими гарячими, буремними часами. Так. Це Кульга Сергій Михайлович, Конюшенко Володимир Іванович, Воропаїв, Кудін Станіслав Васильович, Волков Сергій Андрійович. Ну, це ті найближчі люди, які були поруч зі мною, які не дивилися, чи це зима мінус 30, чи це літо плюс 30. Вперед і вперед. Перше відрядження на схід країни у вас коли відбувся? Це був вже 14-й рік, так? 14-й рік, 13, травень місяць, 8-9 травня ми поїхали. Васильівка, прикордонна застава. Ви поїхали з провізією, так? Так, повезли продукти харчування, це їх зібрала знову ж агрофірма «Украгроком». Ми завантажилися і виїхали на передову відвідати наших земляків, підтримати їх, бо вже перші були сутички з ворогом. І ми це, коли приїхали, ми переконалися. Ми їхали десятки, вже блокпостів стояло ворогів на нашій землі. Ми, не дивлячись на все, не зняли прапора, проїхали. Знаючи, що ми ризикуємо життям, але я на це не зважав. Я ніколи на це не зважав, тому що я знав, що Україна понад усе. Тому що за цим стоять мої українці, і якщо всі не можуть бути там, сильні йдуть туди, інші допомагають, а інші повинні просто не заважати, якщо в їх немає духу. Ну, ви згадали Степана Кириловича, але при цьому не сказали, що якраз на тому етапі ви отримали посаду на громадських засадах, ви були радником міського голови по роботі з учасниками бойових дій. Так. Цікаво, щоб ви озвучили, яка ваша була місія конкретно як радника. Ви щось радили Степану Кириловичу, чи просто ви займалися тим, чим ви займалися, про що ви зараз говорите? І перепустка радника вам якось допомагала, коли ви їхали на схід? Чи ви її не показували? Ну, по-перше, жодного разу її не показував, це раз. Друге, мене на той час всі знали на блокпостах. Це хіба що потрапляла інша зміна. І, можливо, якісь були питання, але всі питання, до речі, були коректні. Ну, все інше, кажу, воно йшло само по собі. І от чому кажу, в самій роботі, це ж був 14-й рік, приходили, поверталися перші хлопці з війни. Їх треба було брати за руки, я не хочу нікого ображати, але ж вони отримали перші пільги, їх треба було соціально адаптувати тут. Ми їх, ну, усі організації, де потрібна була допомога, ми їх проводили, зверталися в міську раду. Який був психологічний стан цих хлопців? Чи допомагали ви от саме знайти психологічну підтримку їм? Були такі відомі вам випадки, коли все ж таки треба була їм допомога саме психологічна? Я їм завжди наводив приклад, я ніколи довго не розмовляю, тому що я не хочу втомлювати людей, я завжди пояснював, кажу, мене тато – бойовий офіцер, він пройшов війну курсантом Тульське артучилище, закінчив фінську війну і Другу світову війну. І він не був у тилових частинах, а він був на передовій. То він завжди говорив так, синок, я не п'ю і я не палю. І я їм завжди це пояснював. Кажу, там також активні фази бойових дій були, там гинули люди, маса людей, він розповідав перші бої, як це все відбувалося. Я їх просто їм пояснював, хлопці, та важко, важко втрачати по боїх побратимів. Да, важко, коли тебе не розуміють, коли ти вертаєшся сюди, коли тут музика, коли тут десь хтось може щось не так, не так щось скаже. Але ви ж мужні, ви повинні це все сприймати так, як належне. Допомагало? Ваші слова допомагали? Ну, чомусь допомагали.
Той, хто хотів лікуватись, тому допомагало. Тому що, як кажуть, завжди пацієнта, як говорить лікар, і слово лікує. Не завжди ж треба скальпель зразу виймати. Ну, звичайно. І питання житлові, питання вирішували побутових умов. Ну, тут маса питань. Я ще раз повторюся, знову ж, окрема тема, про яку можна... Я згодна. Так. Володимир Васильович, ви мені показували свої фотографії із власного архіву, і я звернула на одне фото увагу. Воно мені здалося особливим як для мене, тому що на тому фото я побачила нашого колегу-журналіста Руслана Гаврилова. Якраз той момент, коли він брав інтерв'ю у Олександра Козенка. Цих хлопців немає серед нас. Олександр Козенко загинув на фронті, йому тоді навіть 25 років не виповнилось. Руслана забрала підступна хвороба. Ну і тому для мене це фото майже, по суті, історичне. Я би хотіла, щоб ви згадали, що це можливо у ту поїздку, коли Руслан, наш колега-журналіст, разом з вами поїхав на схід країни. Можете пригадати? Так, це було таке... Ну це ж ми знову ж їхали за батальйоном «Київська Русь». Вони нас черговий раз запросили, ми завантажилися допомогою і поїхали, вони стали в Луганському. Це на перетині шляхів на Дебальцево і на Горлівку. І якраз приїхали вони тільки облаштовували свої позиції. Ну, я можу за вашого колегу сказати, що він дуже активно працював. Коли він боїць, він тут коли, на цьому фронті був. Да, коли він приїжджав на передову. Він старався з кожним солдатиком поговорити також, підтримати, сказати якісь слова і вдячності обов'язково. Вони працювали тандемом із Дячуком Сергієм Степановичем. Ми тоді нашою командою виїжджали, то це особлива була зустріч. Там в мене є ще ряд фотографій з цієї зустрічі, тому що ж всі не покажеш. Колись я думаю, що я ж доживу до того часу, коли я напишу просто книгу з фотографіями. Починати, писати мемуари. Вже треба починати. У мене, до речі, трошки задатки є. Я колись друкувався, пробував себе, як кажуть, в стилі писати вірші там трошки. Ну, можна сказати. Ви ж за освіти педагог. Ну, я ж з родини педагог, і працював у школі, і хотів, до речі, мене завжди тягне до діток, в плані того, що я повинен би бути вихователем, я завжди до військових, тому що тато військовий, у мене бабуся ж директор школи, дідусь директор школи, мама педагог, а мені радянська система, з якою я боровся, вона не дала закінчити Дніпропетровський держуніверситет і Полтавський пединститут. Але я їм дякую. Вони з мене зробили бійця. Якби вони мене, як кажуть, як тепличну квітку поливали, я б, може, не став тим, хто я є. А так я боровся. У мене не було часу для того, щоб для роздумів, тільки вперед. Я, до речі, скільки вас знаю, а знаю вас так приблизно років з 20, не пригадую такого моменту, щоб ви були чимось розчаровані або засмучені. А мені цікаво, звідки ви черпаєте це натхнення і в чому ваше джерело оцій життєдайної енергії. Тепер я розумію, коли ви сказали, що у вас родина педагогів, напевно, звідти ви такі. Ну, мене тато був. Знаєте, є діти завжди говорять, ми тягнемось до мами. А я тягся до тата, бо він для мене був еталоном і сили, і духу, і порядності. Можності. І можності. Він мене завжди говорив, синок, у цьому житті є одне правило. Життя – це ринг, на рингові один переможець. Так що я тобі більше нічого не скажу, ти подумай. Я ж вам ту історію розповідав, коли 8 років у школі я бився зі своїм однокласником, він мене бив. Ну, як бив? Мені не соромно було перед дівчатками, тому що... Але я його переміг у 8 класі. Я 8 років тренувався, поки я переміг цю людину. Ми були з ним друзями, але, вибачте, повинен хтось один перемогти. Я врешті-решт переміг. А потім ви почали займатися боксом. Боксом займався. І ваше життя було пов'язане з спортом? Та все життя віддав спорту. Я травму масу отримав.
Займався карате, потім зрозумів карате, що це вже минуле, що це філософія іншої країни, інше мислення. І я відчув, що воно мене ламає зсередини. І ми, можна сказати, ентузіасти українці, які любили історію України, зібрались на Хортиці, подумали, кожен своєю ідеєю прийшов, і ми відродили бойовий спас. Олександр Притула, Олександр Корнієнко і я. Ми зареєстрували і створили таку школу. До речі, я ж приніс диплом про виступ нашої Олександрійської школи бойового спасу на чемпіонаті світу серед поліцейських. І багато чемпіонів виховав, і потім вони продовжили вже без мене. Тому що я ж вам сказав одну істину. Я дотримуюсь такого правила, коли ти себе відчуваєш лідером, ти повинен бути. Коли ти відчуваєш, що ти виростив лідера, ти повинен піти. Я це коректно зробив і передав Сережі Кисляку. Дякую йому за те, що він цю справу продовжує, не залишив, виховав також масу чемпіонів. І хлопці майже всі пішли на війну. Я йому земною клінцем, своєму синові я називав, тому що в нього тата не було, а був я в нього як батько. Так. Я вас представляючи сказала про вас, що ви громадський діяч, і ви справді дуже активний в Олександрії, і вас знають далеко за межами міста. І я, чесно кажучи, не пригадую, щоб ви були дотичні до якоїсь політичної партії на даному етапі. Але я точно знаю, що в 90-х роках у вас дуже активна була політична діяльність. От мені цікаво, щоб ви пригадали, з ким ви тоді пили каву і з ким ви на початку, всередині 90-х, планували змінити на краще Україну. У політику я прийшов далеких 74-му році минулого століття. Це ж зараз як подумаєш, що дехто з сучасних політиків ще не народилися, які говорять про великі польоти там на Марс, а ми вже в 74-му році почали. Ви були, напевно, тоді студентом. Та я б тоді був студентом, якраз в Полтаві це таке місто, де ти не міг не стати, не продовжити традицію українського націоналіста-патріота. Я чомусь інші йшли десь гуляти, а я йшов в музеї, я йшов в театри. Мене ж я був якимось особливим. Ну, головне, що було куди йти. Це ж а в Полтаві, да, в Полтаві було музеї, куди йти. Театр. Я це шукав, спілкування. Я знайшов тоді українських патріотів, але я сформувався як з великої літери патріот, коли мене побили і сказали, що ти сільський хлоп. І я пішов на бокс, і потім через декілька вже місяців я їм показував, що я українець, а не сільський хлоп. Я під шкірянку, принципово купив шкірянку. Ясно. Одяг вишиванку. Який зв'язок між боксом і вашим патріотизмом? Ні, ну треба ж захищати Україну, не просто говорити про неї банальні слова, а треба просто... Тобто в політику ви фактично прийшли з 74-го року, а потім... Весь час я ж не приніс ті фотографії, але я обов'язково принесу там, де ми продовжили культурологічну боротьбу за українську Україну, а потім появляються перші партії Народного руху України. Ну, я був одним з перших тих, хто започаткував Народний рух України за перебудову. Особисто писав заяву Драчеві, нашому відомому письменнику, політичному діячеві. І... Каву ви з ким пили? То ви. Це знову можна до ранку. Це і Степан Ількович Хмара, це і Лук'яненко, дуже відомі, В'ячеслав Максимович Чорновіл. Це і Іван Кандиба, це із старшого покоління політиків і брати Горині, Дмитро Корчинський, ну і можна повторювати. Роман Коваль дуже близька мені, людина, побратим. Потім ми зрозуміли, що Народний рух розмивають, ми радикалізувалися, ми зрозуміли, що пацифістськими лозунгами ми не доб'ємось великих результатів, тому що, да, можна переконувати. Ми залишили тих, хто сіяли, а ми почали орати. І ми орали українські душі, які були забур'янені. Тоді ще плоскорізів не було, треба було б плуг. І як кажуть у писанні, взяв божерало, вже не озирайся назад, воно зоране.
І коли я сидів на стадіоні на київському «Динамо», як вони грали, піднялися жовто-сині знамена, я сказав, уже тобою вже поле зорене. І коли я побачив перших фанатів, коли я побачив перші наші мітинги, які ми проводили в Києві, ну, історія така, що прапор над Київською міською радою, ми вивішували прапор в Олександрії, ми над Верховною Радою, ми приймали участь, і я безпосередньо, мій побратим середній в Олександрії. Ми постійно були в Русі, постійно були активно. Потім, коли почалися події в Криму, наша державна самостійність України – це те об'єднання, яке ми створили, продовжили його, яке нам передали політв'язні. Ми пішли далі, ми захищали вже інтереси в Криму. Потім проблеми на Закарпатті, ми там з'явилися, там порядки понаводили на Закарпатті. Володимир Васильович, я згадала, що ви були радником міського голови, але зараз я розумію, що ваша така посада громадська, вона не активна, чи я помиляюся. Але при цьому ви продовжуєте допомагати хлопцям, які залишаються на сході країни. Допомагаєте? Я продовжую допомагати. Ще ж війна не закінчилась. Я завжди ж говорю, коли буде пиво по 20 копійок на Червоній площі у Болоні, тоді тільки війна закінчиться. Так, на Красній, як вони говорять. Так що для мене війна там закінчиться. Або на Кубані, коли вони нам віддадуть і компенсують те, що вони в нас розрабили, забрали, те, що вивезли. Ми повинні бути, я повторюся, сильними, як нація. І от поки провідники будуть карлики або пігмеї, ми ніколи не будемо мати великої тої України, до якої будуть стукати у двері. Не ми будемо стукати, а до нас будуть стукати у двері. Мені цікаво, що ви упродовж свого життя скільки всього бачили, перебачили, але у вас абсолютно немає ніякого розчарування ні життям, ні українцями, ні Україною. От як вам це вдається? Ну, я ж вам в нашій такій розмові говорив, що в мене було декілька разів можливість виїхати з України. Просто реальна можливість в Канаду, в Сполучені Штати Америки. Як зробили багато політиків, які прийшли в політику просто на день. А я повторюся, що я ж прийшов не на день. Ви ж зрозуміли мою мету. Моя мета – на моє життя вистачить роботи. І в чому кожен день в мене є робота. Ви про місію. Просто про місію таких, як я. Тому що таких, як я, багато. Я не хочу сказати, що я – це велика літера, а я кажу – ми – велика літера. Тому що тільки спільно українською родиною, викликавши свого лідера, ми можемо досягти того результату, про який я говорю. Краща країна світу. Не будемо ми орієнтуватися, як ми зараз, то на Росію, дехто, то на Москву, то на Сполучені Штати Америки. А чому ми не повинні бути кращі? Відбулися місцеві вибори. Ви, напевно, вже оцінили політичну палітру після виборів, склад міської ради. Які ваші відчуття, можливо, якісь ваші прогнози? Можливо, ви відчуваєте, знову ж таки, якусь свою місію в тому, щоб підтримувати оцей склад міської ради, в тому, щоб вони рухалися в правильному напрямку? Ні, ви знаєте, я завжди, цікаве запитання. Я чому пішов з політики, з активної політики? Тому що, якщо я вас зараз запитаю, ви можете не відповісти, скільки у нас партій в Україні? Ну, більше 100, мені здається. Ну, майже 200. Майже 200. І от ви розумієте, що в нас кожен лідер, я напишу з маленької літери, надувши губи, створює своє якесь... Ну, це відомо, там де два українці, три гетьмани. Ну, це нам... Це вже давно сказано було. Це нам підсунули, це в слабих гетьманів були три гетьмани. У Хмельницького не було трьох гетьманів, він був один, бо він рубав голови своїм і чужим. Треба бути хмельницьким, сильним гетьманом. От чому я активно прийняв участь у цих виборах? Тому що на якомусь етапі, я ж вам пояснював, наші дороги з Степаном Кироличем розійшлись. Ідеологічно. Я йому сказав, що, шановні, вибачте, я не з опозиційним блоком. Ви для мене, ця політична структура, вона є ворог для мене особисто. Як інші українці це оцінюють, по виборах видно. Я мовчу, я не буду коментувати, бо я ж коректна людина в цих виразах.
І от чому я можу так сказати? Мені прикро, що зараз і ново сформований місцевий парламент, він буде відстояти в першу чергу це що? Партійні інтереси. А якщо він буде оцінювати партійні інтереси і підігруватиме своїм вождикам у лапках, ми ніколи не побудуємо отой рай, про який ми тільки що говорили. Гарне місто, гарний округ, гарний нашу державу, сильну державу. Тому що в нас повинен бути один лідер. Це наша держава і та людина, яка нею керує. Але вона повинна завоювати довіру, я ще раз повторюся, в кожному українці. І чому ми до цього часу програвали як політики? Тому що ми в Луганську говорили одне, а поки дійдемо до Закарпаття, вже забули, мололи друге. І ми повинні навчитись говорити нарешті всім правду, яка б вона не була. Хай вона буде гірка. От пригадайте при Балтійській події. Коли вони сказали, ми будемо сидіти без газу, да, нам відключать. Але вони правду сказали, що нам треба посидіти для того, щоб у нас був свій газ. Де зараз Естонія, пригадайте. Вона ж постійно зараз на розмові, що це крута європейська держава, а що було з нею ще 20 років назад? Вона там десь в Росії була розчавлена, роздавлена. Ви сказали, так. Самі зізналися, я, до речі, хотіла про це запитати, що ви активно брали участь в місцевих виборах не як кандидат в депутати, умовно кажучи, да, а як прихильник деяких кандидатів. Ви підтримували одного з кандидатів на посаду міського голови, який переміг. Але я би хотіла, щоб ви висловили свої побажання двом фаворитам виборчих перегонів на посаду міського голови – і Степану Цапіку, і Сергію Кузьменку. Я так думаю, що у вас є що сказати цим двом лідерам. Я маю право, як політик з великим стажем, і мій аналіз він може допомогти українцям розібратися. Перше, я за Сергієм Анатолійовичем стежу, я так скажу, вже десятки років. Я можу йому подякувати за те, що він такий є, що він людина слова, що він людина справи, що він порядна, високопорядна людина, і що за ним велике майбутнє. Я просто прохаю олександрійців не тільки прийти і проголосувати, а й на протязі всієї каденції новообраного міського голови допомагати. Тому що найпростіше через день забути, що ти підтримував, і почати вже щось або не так говорити, або вже починати сумніватися в тому, що ти зробив. Тобто залишатися, якщо вже обрали цей шлях, тому бути що в команді, робота. Значить залишатися в команді. Тому що це робота не на один день, і від кожного з нас залежить, яке буде місто, який буде наш новообраний міський голова, з яким він настроєм буде приходити на роботу. Тому що якщо людина вийде і викине через паркан сміття своє, ну тому в мене вибач, Україна ж то з тебе починається. З кожного з нас, з кожного подвір'я, з кожної вулиці. Так що почнемо, закотимо рукава і почнемо кожний працювати і підтримувати. Тому що потенціал великий, людина багато зробила, людина ще може зробити, і не тільки в межах нашої області, а ще може і в межах України всі зробити. Багато того, про що я мрію, і те, що можливо. Ну, попереднику Степану Кириловичу можу так сказати, що ми неодноразово говорили на одну тему, що в політиків не вистачає часу для особистого життя. Ну, я порадив, бо особистий час і прийшов. Тому що якщо зараз знову вернутися в буремні революційні події або почати, як кажуть, виконувати волю лідерів партії, ну, то буде конфлікт. Для чого це все? Як може на рибалку, а може по гриби, а може подивитися онукові в очі чи онукам в очі і сказати, Боже, я скільки втратив, взяти їх там на велосипед чи посадити в машину, та десь на річку, та десь в Кам'янець-Подільськ, та десь в Батурин поїхати. Чудово. І просто погуляти.
І я думаю, що тоді скажуть, що дійсно була нормальна людина. Але інші хай працюють вже. Це ж кожний же той, хто прийшов і в депутати, він вже повинен зрозуміти, що від нього залежить вже доля кожного мешканця Олександрії. Так що не тільки ж ти прийшов для того, щоб одягти новий фрак і посидіти в міській раді, а доведеться завтра одягати спецовку і працювати. Засукувати рукава і працювати. Щоб були ще знову робочі місця, не на словах, а на ділі. Щоб сюди прийшли інвестори, щоб запрацювала переробка, щоб сюди зайшов військово-промисловий комплекс, нарешті в наше місто. Щоб тут парки засяяли новими барвами, щоб дорожки було пройти в Жовтневому мікрорайоні і вночі, і в день, і було прекрасно. Щоб наше місто, район стало просто раєм. Перейшло на новий рівень. Так, і перейшло на новий рівень. А чому я під цими словами підписався? Тому що за цими словами я дія. Ну, знову ж таки, скільки вас знаю, ви завжди випромінюєте жагу до життя, в кожному вашому слові любов до України. Дайте кілька пар бути от на такій хвилі, як ви залишаєтесь вже багато років. Так, кожен ранок стаєш і задаєш собі одне те саме запитання, а треба йти, а треба працювати, а скільки планів? Їх, як кажуть, дуже маса планів. І от чому порада така? Займатися спортом. Друге, дотримуватися правил карантину, як зараз говорять. Ну і, як кажуть, жити щасливим, спокійним життям. І будьте завжди лідером, лідером в родині, лідером серед знайомих, друзів. І об'єднувати нас навкруг себе, а не роз'єднувати. Тому що песимісти роз'єднують. І ніколи не хворіти чорною заздрістю, а треба завжди світлою заздрістю. От коли у людини виходить, ну ти ж така ж сама людина. От зроби так, як він, от зроби краще в нього. І от коли ми так, українська родина буде так мислити, вона швидко виросте, вона швидко стане дорослою. І тоді нам ніякі негаразди, вони не будуть нам заважати. І ми, повторюся, ми країна, яка заслуговує історично бути однією з кращих у світі. А я взагалі ставлю за мету, щоб вона була кращою у світі. Щоб до нас знову їхали. Вчилися, як розбудовувати державу, як розбудовувати Конституцію. Хто писав для Європи? Пилип Орлик. Дякую. І, напевно, завжди шукати один в одному те, що нас об'єднує, а не роз'єднує. Ну, і думати завжди про хороше. Десь так. Я вам вдячна за розмову, Володимир Васильович. Я вам також бажаю здоров'я, бережіть себе, наснаги вам в усіх справах. А нашим глядачам хочу нагадати, що я спілкувалася сьогодні з патріотом України Володимиром Стадніченком. Зустрінемось через тиждень. Не забувайте, що все буде добре. До побачення, до зустрічі.